Справа труба. Чому опалювальний сезон знову починається із холодних батарей? І чи не закінчиться газовими бунтами? Складне завдання з багатьма невідомими. Що змінилося у бюджеті 2019 між першим і другим читанням? І чи не стане він кошторисом розбрату? Стоп-маршрутка. Чому перевізники виходять на страйки? І чи довго українці гулятимуть пішки на роботу і назад? Пластик геть. Чи навчить досвід одного міста відмовитися від поліетилену всю Україну? І чим можна замінити сумнозвісні кульочки? Вкрадене життя. Чи багато в українських тюрмах незаконно засуджених? І наскільки складно врятувати з-за ґрат тих, хто сидить за чужий злочин? Доброго вечора, я Олексій Ліхман. Розпочинаємо подробиці тижня. Зривання пломб перетворюється на політичний вид спорту. Спочатку Кривий Ріг, але не публічно, саме таким чином запустили в роботу криворізькі теплові потужності. А потім і Сміла вже під телекамери. Глибоку заморозку цього міста в Черкаській області зупинив особисто президент. Під свою відповідальність Петро Порошенко доручив подати газ, незважаючи на багатомільйонний борг. Чи всі сміляни тепер з теплом, знає Станіслав Кухарчук. Цей тиждень для Сміли міг закінчитися техногенною катастрофою. З понеділка у 70-тисячному місті повністю припинили роботу школи. В холодних дитсадочках залишили тільки зведені групи. Дітей гріли як могли. Конвекторами, пляшками з гарячою водою та ковдрами. Температура у групах від початку тижня не піднімалася вище 12 градусів. Машенька, закрийся, не випускайте тепло з-під одіяла. Не випускайте тепло з-під одіяла. Лягай, дивись, до мене повернися. Відкривайтеся. Без тепла і лікарні застужені медики із нежиттю та температурою приймали пацієнтів. Попри заборону заходити в кабінет у верхньому одязі, хворим навіть дозволяли не знімати взуття у ліжку. Палаті я поставила 6 градусів. Можу дуже зараз поставити 6 градусів. Це лягають хворі, там декілька одягнуть, як викидають в одежі, десь і де жерзуті, бахіль не вдягають, просто лягають. Лікарня. Спасибо, укутали, вкрили, от лягла, одіта. Пальто під себе положила. Ще гірша ситуація була в стаціонарі. Минулого тижня хірургія припинила планові операції, а з вівторка міська лікарня взагалі відмовилася приймати пацієнтів. Була якась надія, вона розтала після того, як ми почули чи отримали розпорядження про те, що треба зливати воду із системи опалення. Зливати воду з системи опалення – це значить, що ніхто не планує найближчим часом її запускати. Причина всьому – борги попереднього постачальника тепла – приватної компанії «Сміла Енергоінвест». Підприємство працювало в місті з 2010 року, використовуючи 20 комунальних котелень. І за цей час приватники заборгували «Нафтогазу» майже 86 мільйонів гривень. І зрештою цієї весни пішли зі «Сміли» по-англійськи, не розплатившись. Тож НАК висунув ультиматум. Або місцева влада погашає чужі борги, або тепла не буде. І на початку тижня переговори остаточно зайшли в глухий кут, а місто перетворилося на зону комунального лиха. Вчора до Сміли приїхав перший заступник голови «Нафтогазу». От тільки теплої зустрічі не вийшло. Та попри тиск жителів, позиція «Нафтогазу» так і не змінилась. Мовляв, місто має розплатитися за «Енергоінвест». Якщо основні засоби з виробництва теплової енергії перейшли від одної юридичної особи, «Сміла Енергоінвест» в випадку «Сміли», до комунального підприємства, зараз вони йдуть разом з боргами. Ситуацію в Смілі переломила тільки вчорашня заява президента на засіданні комісії з надзвичайних ситуацій. Якщо хтось в Смілі або навіть в Києві не може прийняти рішення або боїться зірвати пломбу, я приймаю це рішення. Негайно дайте людям газ і тепло під мою відповідальність. Зараз мені байдуже, хто винен за надзвичайну ситуацію, яка склалася. І потепління таки почалося. Зночі котельні у Смілі почали підключати до газу. І вже на ранок чиновники відзвітували про запуск 9 котелень. Вийдемо десь градусів на 50 на падаючій лінії. Це ми вийдемо.
Ну це час потрібен. Воно ж поетапно нагрівається. От тільки тепло поки з'явилося не в усіх. Ця музична школа лише за 500 метрів від котельні, але її працівники і досі гріються від електрообігрівача. Віра Андріївна з надією щохвилини перевіряє батареї. Ну ще поки тепла нема. Холодні батареї, холодні, геть холодні. Замерзаємо, чекаємо, надіємося, що можеш таки дадуть нам. У Сміла Комунтеплоенерго пояснюють, тепло в школи, квартири, лікарні та садочки потрапить не одночасно. Ще весною майже всі котельні облгаз відрізав від мережі, і роботи з відновлення триватимуть до пізнього вечора. Крім того, комунальники повністю злили воду з системи, і це може призвести до поривів. У нас було попереднє рішення зливати водою, а зараз нам потрібно набирати. А самі розумієте, що таке холодна вода, холодна труба. Окрім технічної загрози зриву потепління, є ще одна – юридична, каже мер. Зараз Сміла відбирає газ для котелень, по суті, не санкціоновано. Договір на постачання палива ще не підписаний. Та й від своїх претензій «Нафтогаз» не відмовився. Місто ж брати на себе борги не хоче. Є одна умова – в суд. Рішенням суду іменем України. Тільки це мене може переконати і дати мені підґрунтя на якісь дії і на якісь проплати, чи хто кому винен, нехай скаже суд. Договір на постачання газу мають підписати в понеділок. Та на яких умовах, поки невідомо. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці тижня. Телеканал Інтер. Сьогодні в Смілі побувала і Юлія Тимошенко. Лідер Батьківщини вважає, що головною причиною проблем з теплопостачанням в країні є ціна газу. Та наголосила, що саме завдяки стійкості і наполегливості смілян влада змушена була дати тепло. Ви, криворожані, повстали, а багато людей терплять в Україні. Обігріваються електроприборами, закривають школи, не навчаються. Ви не потерпіли, Кривий Ріг не потерпів. А тепер подивилися, ага, в усій країні є теж люди. І починають діяти завдяки вам. І тому я хочу подякувати вам за вашу небайдужість, нескореність, за вашу боротьбу. Я вам дякую всім. Урядовці доповідають, що загалом по країні почали роботу вчасно більше тисячі постачальників тепла. І лише близько 20 зірвали початок опалювального сезону. Проте, навіть у тих містах, які зайшли в сезон без великих проблем, щотижня трапляються малі катастрофи. Наприклад, Харків. 100 житлових будинків у двох районах найбільшого міста Сходу країни залишились без тепла. Причина – пошкодження мережі. Добре хоча б, що таке сталося, поки немає морозів. А от чи не повториться це до кінця зими, ніхто гарантувати не може. І це типова картина для більшості міст в Україні. Я наголошую, для більшості. Чому? Давайте подивимось. Київ – новенька висотка. Наталя з дітьми оселилася тут цьогоріч. Та тільки-но настали перші холоди, радість новосіллям зникла. Із вікна дує, обогрєва нету, холодно. Просипаєшся ночі від того, що замерзаєш. Нос холодний, ухо холодне, проснулась. Повернулася, одеялом накрилась. Під одеялом дихати нечим. З одеяла вилізаєш – холодно. У квартирі дуже стабільна температура – плюс 9. Наталя навіть під час інтерв'ю шапку не знімала. Як в холодильнику живеш. Як у холодильнику, але без нього. Поки в квартирі ремонт, а за таких морозних умов, жартує Наталя, він їм і не потрібен. Купила морожене, положила на подоконник, забила о ньому. Утром проснулася, воно не розтаяло. Та це, мабуть, єдиний плюс, бо щоб не замерзнути, довелося цілу систему підготовки до сну вигадати. Щоб лечь спати, потрібно роздітися. Роздітися – це крайне складно при такій температурі. Тому греється. Є днівна одежда, є нічна одежда. От нагрілась нічна, знімаєш днівну, одягаєш теплу нічну і лежишся спати. Тоді можна ще як-то спати. І ця глибока заморозка в будинку через керуючу компанію. Вона повинна обігрівати квартири мешканців автономно, власною котельнею. Та запустити її вчасною компанії чомусь забули, мовляв, через паперову плутанину. Загартовували людей місяць і тепло дали лише зараз.
Бюрократичні лабіринти, борги і з'ясування стосунків між установами – це традиційні причини вічної комунальної мерзлоти. Та є ще одна – і це труба. На жаль, ми маємо тепломережі, які більш ніж 80% вже відпрацювали нормативні терміни, а деякі і два і більше нормативних термінів. У нас в Києві, принаймні, з 2006 року системної заміни тепломереж не відбувалося. Як не було ремонтів, капітальних ремонтів доріг, так не було і системної заміни. Внаслідок цього статистика показує, що число аварій щороку зростало. Гарячий приклад цього тижня. У столичному середмісті просто посеред дороги рванув гейзер із окропу. Під асфальт пішла автівка, а з-під землі забив фонтан. Взагалі дивом ніхто не постраждав. І такі аварії трапляються ледь не щодня. Комунальники бідкаються, мовляв, ремонтом не обійтись. Необхідна повна заміна системи. Потрібно мільярди гривень. Та грошей традиційно немає. У КМДА говорять лише про 500 мільйонів. І їх, звісно, на все не вистачить. Тож труби рвуться і по всьому Києву, і по всій Україні. Хочеш тепла? Зігрій себе сам. Аби не покритися паморозю у себе вдома, люди перевірені часом лайфхаки згадують. Ковдра, праску, обігрівач особисто я не гребою, рукавицями та грілкою з гарячою водою. До таких лайфхаків цьогоріч, на жаль, доводиться вдаватись ледь не кожному. Погляньте, це так звана метеокомунальна карта України. На ній наочно показано, хто у нас в державі мерзне найбільше. Отже, найхолодніші зони – це сумнозвісна Сміла, Шепетівка, Харків, Херсон, Кропивницький, Кривий Ріг та Київ. І це без урахування локальних аварій в інших містах. У нас кожен рік ситуація лише погіршується. В уряді навіть радикальними методами зазрів опалювального сезону пригрозили – звільненням міських голів. Ми все зробили для того, щоб державна компанія «Національна Нафтогаз України» закупила достатню кількість газу. Але «Нафтогаз» не може його віддавати безкоштовно. Тому мають бути контракти. Ми прийняли рішення про реструктуризацію боргів. Ми прийняли рішення 5 жовтня про початок опалювального сезону. Ми прийняли рішення про неможливість відключення в опалювальний період. Далі місцеві влади мають прийняти рішення запустити тепло, укласти контракт. Та поки набагато тепліше у містах все ж не стало. Харків. Тут котловани по всьому місту. Комунальники пояснюють, через теплу осінь почали пізно запускати систему. Тож виникли пориви. Погодні умови різко змінились, і ми повинні були ускорювати процес. Виникло 608 пошкоджень. А у Кропивницькому навіть лікують холодом. Дитячі лікарні хоч і дали тепло, та пацієнти нарікають – у палатах холоднеча. Дійшло до абсурду. Медикам доводиться лікувати хворих на пневмонію за 16 градусів тепла. А маленьких пацієнтів після маніпуляцій батьки забирають додому. А на Хмельниччині дітей відправили на вимушені канікули. Ми знаходимося в кабінеті інформатики. І зараз на градуснику 8 градусів тепла. Тільки відмінникам не пощастило. У холодних кабінетах готуються до олімпіад. Усе через автономну котельню, яку мали запустити ще влітку. Модульну котельну ми ще не встигли запустити. Вже вона, як ви бачили, на шкільному подвір'ї є, але ще не всі роботи виконані по запуску модульної котельні. Наразі ще їде вузол обліку, якого не вистачає. Загалом ситуація у Шепетівці схожа на історію у Смілі. І проблеми вже не перший рік. Експерти переконують, левова частка комунальних бід саме через гроші. Зараз рівень платежів впав нижче 90%. Минулий рік був, і зараз в багатьох регіонах теж саме. Українці дедалі частіше просто не можуть розрахуватися за комуналку. Влада не завжди вчасно оплачує борги субсидіантів із теплокомпаніями. А «Нафтогаз» просто перекриває вентиль. Це незбалансована тарифна політика, особливо останні декілька років. Якщо вартість газу за один рік підскочила в 10 разів, було 725 гривень за тисячу, а стало 7200, ну зараз трошки менше, близько 7, то зрозуміло, що це величезне навантаження на людей. І люди просто не спроможні сплачувати 100%. А відтак виникає щорічний комунальний кругообіг боргів і тарифів, у якому одні українці загартовують себе холодом, а інші заробляють мільйони. Любов Кукла, Сергій Килимник, Ірина Дяченко та Ігор Черняєв. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».
Але є способи зробити так, щоб наші типові проблеми з опаленням та й взагалі з енергетикою все ж таки зникли назавжди. Ось є країни у світі, в яких можна цьому повчитись. Приміром, Німеччина. Те, як німці управляють енергетикою, у нас може прозвучати доволі екзотично. По-перше, вони відмовляються від атомної генерації. Вже за кілька років атомку повністю приберуть з німецької енергосистеми. Для порівняння, в Україні саме атомні станції виробляють більш ніж половину від усієї електроенергії. По-друге, вже зараз 38% німецької електрики виробляється з відновлюваних джерел. Мета – вийти на показник у 65% через 10 років. По-третє, абсолютна більшість будівель у Німеччині, аж 86%, мають автономне опалення. Тож наші новини, як от з цієї ж Сміли або Шепетівки, та навіть із Києва, для німців це просто дикунство. Тетяна Логунова продовжить тему. 60 будинків, 130 жителів і тихо так, що здається, навколо ні душі. Фельдхейм розташований під Берліном, але дістатися села нелегко. Прямого залізничного сполучення зі столицею немає, треба їхати електричками, а потім ще й автобусом, що курсує двічі на день. Але це аж ніяк не зупиняє туристів і журналістів з різних куточків світу, які їдуть подивитися на перше і поки що єдине німецьке енергетично незалежне село. І цією незалежністю у Фельдхеймі неабияк пишаються настільки, що навіть дорожній знак на в'їзді до села повідомляє – воно енергетично автономне. А ще місцеві поступово звикають до мало не світової слави. Майже щодня хтось приїздить із камерами і щодня автобуси з іноземними туристами. Історія, за якою їдуть у Фельдхейм, почалася одразу після об'єднання Німеччини. Один із тутешніх жителів захопився вивченням альтернативних джерел енергії і запропонував меру встановити у Фельдхеймі кілька вітряків. Це був мій чоловік, він тоді ще був студентом. Ми жили неподалік Фельдхейма. І одного дня він сказав, що було б чудово встановити тут вітряки. Тож ми знайшли місцевість, яка ідеально підходила. Невелика гірка, завжди вітряно. Міхель поїхав до мера, показав свій проект і переконав його, що варто спробувати. З цього все й почалося. Щоб споживати власну електроенергію, місцевим жителям навіть довелося побудувати власну електромережу. Великі концерни відмовилися постачати енергію вітру. Вітряків у Фельдхеймі вже цілий парк – 55. На надлишку енергії селяни заробляють. Ми виробляємо набагато більше електроенергії, ніж потрібно такому невеликому селу. Нам вистачає 1 мільйон кіловат-годин на рік. Надлишок ми продаємо іншим селам і містечкам. Тепло у Фельдхеймі теж автономне. Оселі обігріває біогазова установка, яка переробляє гній і відходи від кукурудзи та пшениці. А коли температура опускається нижче нуля, підключають ще одне джерело. Бачите отой контейнер? У нас ще є котел, який працює на відходах деревини. Ми вмикаємо його тільки, якщо біогазова установка не виробляє достатньо тепла. Сировину збираємо в лісі, він тут неподалік. Та енергетична незалежність – задоволення недешеве. На реалізацію проекту Фельдхейм отримав субсидії від німецького уряду і грошову допомогу з Брюсселя. Свої власні кошти вклали й жителі села, кожен по 3 тисячі євро. Та зараз усі ці витрати окупилися. І як компенсація, селяни роками платять за електроенергію опалення значно менше, ніж решта німців. Усе дешевше. За електроенергію тут платять 16 центів за кіловат-годину. А в місті Ведін, де я теж час від часу живу, вона коштує 26 центів. Опалення тут теж значно дешевше. Хтось мав почати це робити. Чому б не ми? Якщо ми перші, то це ж чудово. Ставку на альтернативну енергетику робить і німецький уряд, адже країна заявила, що незабаром відмовиться від атомної та вугільної енергетики. Чи вдасться стати енергетично незалежною усій Німеччині – питання поки без відповіді. Втім, у маленькому Фельдхеймі впевнені – можливо, все. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці тижня. Німецьке бюро телеканалу «Інтер».
А тепер маємо можливість обговорити наслідки та висновки з усієї цієї швидкоплинної кризи з опаленням у деяких українських містах з Геннадієм Зубком, профільним віце-прем'єр-міністром регіонального розвитку і міністром регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства. Пане віце-прем'єр, вітаю вас. Добрий дякую, вечір. Що прийшли. Пане Геннадію, ви безпосередньо займалися врегулюванням цієї ситуації в Смілі і в Шепетівці. На цей момент ми можемо точно говорити про те, що сміляни нарешті з теплом. Ну, в першу чергу, я хочу сказати, що за ту добу, яка минула після надзвичайної комісії, підключені всі до газу котельні, які є в місті, 19 із 20, одна котельня не буде запускатися, тому що вона саме опалює безпосередньо компанію, яка повинна давати тепло. Ну, Зараз 14 котелень працюють на подачу тепла. Ми розуміємо, як і будь-яка господиня, що потрібно, щоб нагріти чайник і подати його по величезній кількості мереж, потрібен час. А сьогодні запитано і подається тепло практично до соціальної мережі, це школи, дитячі садки, три лікарні. Сьогодні запитані ті житлові будинки, які підключені до цих котелень. Але сьогодні зараз йде робота на тому, щоб запустити 25-ту котельню, це номер котельні, яка є найбільшою, до якої запитан житловий сектор. Угу. І я тут хочу подякувати і обленерго, і команді тих тепловиків, які працюють безпосередньо на місці, які зараз, підключивши кабель, заповнюють в малому тиску саме систему. Тому що, на жаль, система була злита, води там немає, тому зараз потрібно заповнити. І з 8 годин ранку почнеться все-таки розжиг цієї котельні, щоб підігрівати вже теплоносій, тобто, подавати до будинків. Тобто вже завтра зранку останні холодні батареї у Смілі все ж таки зажарюють. Дивіться, я ще раз наголошую, ми розпалили котли 14, так, ми повинні ще закінчити проспалу всіх інших, 25-ту запустити. Тепло буде практично набувати робочі температури, ну, я думаю, що понад одну добу або півтори доби. Тому що величезна кількість, ну, от уявіть, з 25-ї котельні виходить 500-ка труба. Знаєте, я хочу сказати, що мені дуже приємно, що мобілізувалося все місто. Сьогодні там працює Сергій Овчаренко, заступник голови обласної адміністрації. Національна поліція максимально мобілізувала свої патрулі, і вони сьогодні працюють разом з містянами для того, щоб допомагати впроваджувати і розпалювати котельні. Тут окрема подяка начальнику поліції Лютому, ДСНС, яке розгорнуло містечки для того, щоб було можливість обігріву. Да, і таким чином практично все місто вже бачить, що йде рух. Знаєте, це мобілізує людей, вони розуміють, що йде відновлення. Але, на жаль, крім міської влади, є заступник з питання житлово-комунального господарства, є заступник керівника теплопостачального підприємства, всі інші відсутні. Ні міського голови, ні заступників, ні депутатів, які б повинні були прийняти участь. Ви питання перевиборів місцевої влади. Це питання ще актуальне? Я думаю, що це питання не просто актуальне, це питання давно назріло. Я думаю, що сміляни давно про це мріють, тому що 4 рази міняючися практично міський голова за останні 5 років. Да, міський голова, якого висловлює недовіру, якого зміщили з посади, які відновляються по суду. І ви знаєте, останнє питання, чому так довго приймалося рішення запускати надзвичайний стан або приймати на надзвичайній комісії рішення. Тому що до останнього часу центральна влада переводила цей практично, знаєте, штучно створений, ще раз наголошую, штучно створений ситуацію до правового поля. Безпосередньо вчора виїхали до Сміли і перший заступник «Нафтогазу» Сергій Перелома, мій заступник Едуард Кругляк, які приїхали разом з Сергієм Овчаренко на сесію, переконували депутатів прийняти правове рішення, підписати угоди і заключити договір, який дозволить постачати газ. Але перший раз, перший випадок в історії України, коли на центральному рівні центральна влада була вимушена втрутитися в ситуацію про теплопостачання, що завжди було. Пане віце-прем'єре, якщо говорити загалом по Україні, у нас зима ще навіть не почалася, так? Холоди ще попереду. Чи може така ситуація, подібна, як було у Смілі, повторитися? Чи Сміла все ж таки була найбільш критичною точкою по підготовці до зими? Я скажу, що ситуації з ТЕЦами, які були дійсно в Кривому Розі, в Херсоні, да, це ситуації взагалі з державним майном, яке потребує все-таки прийняття рішення про передачу в комунальну власність і управління саме безпосередньо місцевим самоврядуванням. Те, що стосується Сміли, це штучно створена ситуація. Штучно створена ситуація, яка ми розглядаємо більше як політичну, ніж технічну або техногенну. Але я вам скажу відверто, ну, наприклад, вчора президент втрутився безпосередньо в цю ситуацію, тому що порушені права громадян.
Знаєте, у нас президент втручається в ситуації, коли є надзвичайна ситуація. Якщо пам'ятаєте, то саме із Авдіївки він перервав візит до Німеччини і повернувся в Україну. І саме зараз от просто потрібно було таке втручання для того, щоб не підірвати довіру взагалі до місцевого середування, яке в обсязі 1146 підприємств, які запустилися по Україні і продемонструвало, що в даних умовах, коли є кошти, коли є відповідальність, коли є можливості, можна вчасно надавати послугу. І така ситуація, вона дійсно була штучна, але ситуації, які стосуються аварійних, непередбачуваних ситуацій, вони є. В минулому році ми пам'ятаємо Харків, да, який практично медичне містечко залишилось в критично низьку температуру. Це було 22 січня, і практично 5 днів боролися за те, щоб відновити теплопостачання підключенням через інші практично тепломережі, для того, щоб не дати розморозити міст. Тому ще раз хотів би наголосити, ви знаєте, 230 мільярдів гривень, які сьогодні є в бюджетах розвитку місцевого самоврядування, на жаль, недостатньо ефективно використовується саме в житлово-комунальному секторі. Зрозуміло, що краще будувати тротуари, дороги, да, те, що видно виборцю. І для нас це дуже важливо, коли не вкладаються кошти в мережі, в модернізацію теплопостачання, водопостачання, водовідведення, в термодинізацію житлового сектору. А вкладати вже вкрай потрібно, вона вже зношена вже більше половини. І ситуація в тому, що ми бачимо зменшення відсоткове асигнувань практично на цей рівень. Ми розуміємо, що не продається на виборах, да, теплові мережі, які є в землі. Не продається обладнання, яке є на теплопостачанні. Але все, крім тротуарів, крім фонтанів, крім, так сказати, те, що видно виборцям, потрібно вкладати кошти. Пане віце-прем'єр, я до чого питав. Як ви вважаєте, чи дасть нам Нафтогаз пережити спокійно цю зиму? Ну, дивіться, у них був єдиний важіль, напевно, да, вибивати ось ці свої застарілі борги з місцевої влади. Тепер вони будуть просто видавати цей газ без оцієї оплати, яка зависла. Ну, в першу чергу, я думаю, що потрібно сказати про ті рішення, які ми були прийняті на уряді. І в першу чергу ми заборонили під час опалювального сезону відключати теплопостачальні підприємства від газу. Це перше. Друге питання дуже важливе – це зменшення кількості номінацій на перехідний період для того, щоб підтримати підприємства, для того, щоб фінансово стабілізувати. Реструктуризація боргів, які на 5 років дає можливість, реструктуризувавши борги, практично отримувати газ і вчасно надавати практично свою послугу. Але ще раз хотів би наголосити, тут дуже важлива саме та ситуація, яка є в законі про теплопостачання, 22 стаття. Неможливо створювати постійно нові підприємства і залишати борги на старих, не розрахувавшися за газ. Саме із-за такої ситуації, як в Смілі, коли старі борги залишаються на компанії, якої колись міська влада передала в оренду і сказала, все, ми не будемо приймати борги, сьогодні ми створюємо нове підприємство, дайте нам газ. Тому саме, згідно закону 22 статті теплопостачання, потрібно врахувати ці всі речі. До речі, ми далі будемо продовжувати і вирішувати в правовому полі це питання. Сьогодні це працює практично на звичайному режимі. Зрозуміло, дякую. Думаю, що багатьох українців ваші слова заспокоїли. Геннадій Зубко, віце-прем'єр України, відповідав на мої питання. Дякую, що завітали. Ми продовжимо. Володимир Гройсман розраховує на новий транш від МВФ вже у грудні. Таку заяву прем'єр зробив в інтерв'ю Reuters. Головна умова – затвердження Верховною Радою держбюджету на наступний рік. Прем'єр-міністр наголосив, що урядовий проект бюджету повністю відповідає вимогам фонду та є передумовою для проводження реформ. До речі, бюджет у порядку денному Ради вже на наступний четвер, 22 листопада. А от самі кредитори додають, що очікують не тільки бюджет, а ще й підвищення тарифів на опалення. Про це у Вашингтоні заявив представник МВФ Джері Райс. Ми очікуємо, що засідання виконавчої ради відбудеться до кінця цього року, після виконання попередніх дій, які дозволять затвердити в парламенті бюджет на 2019 рік та збільшити тарифи на опалення відповідно до досягнутої угоди. Кредитний апетит у «Нафтогазу» несподівано пропав. Компанія передумала випускати євробонди, за рахунок яких хотіла залучити мільярд доларів. Навіщо «Нафтогазу» з його прибутками знадобили ще й зовнішні запозичення? Та чому все ж таки довелось передумати? Подивіться далі.
Питань на мільярди у «Нафтогазу» десятки, якщо не сотні. Ще в жовтні голова правління Андрій Коболєв звернувся до Кабміну з проханням надати компанії аж 230 мільярдів гривень на компенсації низьких тарифів на газ. І це при тому, що за минулий рік компанія отримала надприбутки. Чому ж там заявляють про нестачу грошей? Та ще й шукали можливість розмістити євробонди. Уже не один рік газовий монополіст живе в кредит. Наразі борг «Нафтогазу» майже 60 мільярдів гривень. До кінця року компанія має віддати в бюджет 17 мільярдів гривень дивідендів за минулорічний прибуток. Утім, на думку експертів, коштів може просто не бути. Мільйонні премії, витрати на лобістів, поповнення автопарку елітними авто даються бюджету в добру копійчину. Аби врятувати «Нафтогаз», у Кабміні дозволили Коболєву позичити гроші в іноземних інвесторів. Спочатку йшлося про мільярд доларів. Отримавши добро, топ-менеджери НАКу одразу полетіли домовлятися у Велику Британію та США. Виявилося, що умови кабальні – під 11% річних. Утім, після того, як про угоду довідалися ЗМІ, в «Нафтогазі» суму різко зменшили – до 500 мільйонів. Та й це б означало, що протягом найближчих 5 років компанія щороку виплачувала б по 1,5 мільярда гривень лише відсотків. І ці витрати компенсували б черговим підвищенням тарифів за рахунок українців. Однак уже за кілька днів у прес-службі «Нафтогазу» заявили, кредиту не буде. На думку експертів, позичати гроші передумали саме через ситуацію у Смілі та Кривому Розі, бо негативу компанії вже більш ніж достатньо. Проте, чи остаточне це рішення, наразі невідомо. Можливо, за місяць-два «Нафтогаз» знову змінить позицію. А от Міністерству фінансів вкотре пощастило із залученням кредитів. Цього тижня Мінфін отримав понад 1 мільярд гривень за рахунок розміщення облігацій внутрішньої державної позики. Власне, більше ніж 400 мільйонів у гривні та понад 20 мільйонів у доларах. Це подробиці тижня. І ось які теми обговоримо далі в нашій програмі. Посада, що підриває здоров'я. Як Продан пішов слідами на Сірова і де опинився? Стоп-маршрутка. Чому перевізники виходять на страйки і чи довго українці гулятимуть пішки на роботу і назад? Пластик геть. Чи навчить досвід одного міста відмовитися від поліетилену всю Україну? І чим можна замінити сумнозвісні кульочки? Вкрадене життя. Чи багато в українських тюрмах незаконно засуджених? І наскільки складно врятувати з-за ґрат тих, хто сидить за чужий злочин? Тепер в Україні назріває ще й транспортна криза. Перевізники вимагають підвищити ціни. Там, де місцева влада погодилась, протестують пасажири. Там, де місцева влада відмовилась, страйкують маршрутники. Як виїхати з цього глухого кута і чому сервіс та якість перевезень не ростуть разом із вартістю, розбиралась Олена Зоріна. Транспортні пристрасті заради грошей. Скільки проїзд? 8. Ну от я утром прийшов на роботу і дали от таку бумажку, почитайте, внутрішній приказ по фірмі. І от білети по 8 у мене є, видите? І транспортний колапс у різних регіонах країни. Тернопіль, Черкаси, а от сьогодні для Херсона стоп-сигнал. Нам повезло. Давайте, так. І забирайте. Маршрутники, які не підвищили вартість проїзду, просто не виїхали з гаражів. Стою на остановці около 2 часов, ну, вже отмерзли руки, людей просто море, всі почти деруться, щоб попасть в маршрутку. Не знаю, як я попаду додому, чим. Без поняття даже. І за скільки? Чому безпредельничаю? Маршрутники страйкують, а люди штурмують. Черкаси вже тиждень без маршруток. Містом курсує лише комунальний транспорт, але на всіх його не вистачає. Не можна добратися до роботи все вчасно, тільки на таксі. До підвищення вартості проїзду приватники на рейси виходити відмовляються. Самі говорити не хочуть. Усе пояснює юрист. Собівартість їхніх перевезень 8 гривень. Міська рада може прийняти в кращому випадку 5 гривень. Міська влада екстрено збільшила кількість тролейбусів і на поступки маршрутникам іти не збирається. Пропонує спершу покращити якість послуг і оформити всі документи. Відбувається шантаж влади і викручування рук влади. Ті умови, які вони передали через адвоката, тобто тимчасовий договір із вартістю проїзду по 6 гривень, а також з повною компенсацією,
усіх пільгових категорій населення, да, вони на сьогоднішній день просто нереальні. Поки сторони шукають компроміс, жителька віддаленого району Черкас Людмила, як і сотні інших, щодня займається фітнесом. До тролейбусної зупинки 3 кілометри – кардіотренування. Всі ходять пішки, їсть в 6 ранку виходять. У мене мама, якщо робить по 2 дні зміни, то вона взагалі залишається на роботі ночувати. І сьогодні черкаських маршрутників все-таки дотисли. Кілька перевізників вивели буси на дороги. Не втримали ціни в Запоріжжі. Від початку місяця платять більше. На 1 гривню в комунальному транспорті, на 2 в маршрутках. 7 гривень – це, як говориться, сума, як називається, як краще сказати, для того, щоб виживання, ніяк не розвиття. Що це значить? Треба віддати минулі борги. Це вынуждена міра, значить, у нас підняття цін. В першу чергу, значить, в зв'язку з повищенням топлива майже на 10 гривень. Це, значить, в день кожен автомобіль за порядка 400-500 гривень втрачає. От тільки разом із ціною за проїзд перевізники чомусь не покращують сервіс. Буває так, що водителі розмовляють по мобілу. Буває навіть і на красний, і на жовтий світ йде, тому що розмовляється. Ну, процентів 70 вже точно плохі. І особливо резина, у них ж резина стара вся, ніхто ж не... І воно неудобно людям. На чому ж насправді людей возять? Ось кадри, зняті цього тижня в Запоріжжі. Маршрутників перевіряють інспектори з безпеки і поліція. В цій машині все працює. Кроме аварійного виходу. З охлаждением, що там не в порядку. Ну, течь, посмотрите, у вас течет. Економія на безпеці, які вони, заробітки від порушень. Разом з інспекторами вирушаємо в рейд вже у столиці. Заблоковано аварійний вихід, бачите? Ну, ви бачите, що як зроблений, наприклад, бампер, він скріплений всіма подручними засобами. З герметиком оброблено фари, вони не повинні такі бути. Аварійний вихід не відкривається, напевно, тому що відсутній воздух в системі. Можемо побачити санітарний стан транспортного засобу. Всякі тряпочки, якісь незрозумілі. Порепані та залатані сидіння чи хендмейд апгрейд. І це ще не все. Махлювання з документами заради баришів. І так, щоб пасажир у разі аварії не отримав жодної компенсації. По чому проїзд до кінцевого пункту? 20. Дивіться, що ви заповнили. По 10 так. Гривень у вас. Встановлено одне додаткове пасажирне місце. Та яке додаткове? На кожному автобусі 18 місць. Ви знаєте, що в кожному автобусі. Читайте, що у вас в документах написано. Я не буду коментувати. Буквально кожен другий маршрутник виходить на рейси з порушеннями. Та максимальне покарання – 1700 гривень. Нема в нас таких повноважень, щоб ми мали право заборонити подальший рух або зняти з рейсу транспортний засіб. Попри це, вартість на квитки теж нова, в середньому 8 гривень. А цього тижня подорожчали і приміські маршрутки. Було 12, зараз 16. Дуже багато стоячих місць набирають повну маршрутку. 25 буде скоро. Проїдьте всім ранку і побачите якість. З дверей випадаємо майже. Та хіба ж хочуть? Мусять, бо паливо дорожчає. Це вже правда від перевізників. Розмір тарифу змінився в пределах 20-25%. Ну, ви учтіть, що це не граничний рівень тарифу. Тобто це той розмір тарифу, який зберігає розмір рентабельності підприємства. Відмовитися від маршруток і віддати перевагу великим автобусам, як у Європі. Це давня мрія столичних чиновників. Як усе на практиці, перевіряємо самі. Обираємо один із популярних міських маршрутів – 9-й, який везе людей з центру на околицю. Маршрутку в цьому напрямку давно скасували. Автобуси ходять раз на годину. Тож змерзнути на зупинці і заштовхатися всередину – обов'язкова програма для кожного пасажира. Проїзд у столичному комунальному транспорті подорожчав ще влітку. І тепер проїхатися, приміром, автобусом, от як ми зараз, коштує трохи дорожче, аніж маршруткою. От візьміть, будь ласка, 8 гривень. Однак популярний цей вид транспорту навіть в негоду. В основному серед пільговиків, пенсіонерів чи студентів. А за підвищену вартість, можливі навіть бонуси, вільне місце – якщо пощастить, кондиціонер або пічка. Справді, народний транспорт забитий ущерть, хоч і не година пік. Окна кондиціонера в нас.
этот еще автобус ничего. Посмотрите, сколько автобусов, что дверь полностью плотная, не закрывается, щели вот такие. Весь дребезжит, двери дребезжат, все, это что, комфорт? Якщо вірити напису на табло, всі зупинки мають одну й ту саму назву – дитячий садок. Автомати, які повинні зчитувати проїзні, ще тестуються. Деякі пасажири ділять два сидіння на трьох. Час 22 минути, я ще от їду. Який комфорт, його ж ні. На 8 гривень щось улучшилось? Ну як? Wi-Fi появился і все. З'явився, але інтернету не дає. Та люди радіють, хоч тепло в салоні. А від розмов про європейську якість відмахуються, мовляв, їдемо і добре. Олена Зоріна, Марина Михайловська, Станіслав Кухарчук, Сергій Бурдюжа, Мар'яна Бурякова, В'ячеслав Фролов і Вадим Свиридонов. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Якими можуть бути політичні наслідки ось таких цінових ігор? Тим більше, дорожчає не тільки проїзд. Зростають ціни майже на все – від їжі до комунальних послуг. І все це на тлі кризи з опаленням, яку Україна пережила цього тижня. Давайте поговоримо про це з політичним експертом Тарас Загородній. Зараз на зв'язку зі студією нашої програми. Пане Тарасе, вітаю, дякую, що приєдналися. Люди в різних регіонах готові протестувати саме через соціальне невдоволення. От хтось не хоче платити більше, хтось навпаки не готовий працювати, якщо йому не почнуть платити більше. Чи може ось цей протестний потенціал мати якісь політичні наслідки? Ну, особливо з огляду на те, що ми на початку виборчих перегонів. Прошу. Звичайно, вони будуть мати, в першу чергу, для влади, яка не може вгамувати монополістів і на місцях. Це стосується і «Нафтогазу», який де-факто грабує всю країну. Це стосується і місцевих князьків, на яких не можуть знайти управу. Звичайно, що в першу чергу це буде впливати на рейтинги діючої влади і буде негативно впливати саме для них, тому що люди будуть пов'язувати погіршення життя саме з ними. З тими, які зараз знаходяться при владі. Тарас, а які ваші висновки, от, до речі, з цієї кризи, на яку перетворився початок опалювального сезону для деяких українських міст? От варто очікувати повторення подібних відключень протягом зими, як ви вважаєте? Ну, наскільки мені відомо, Кабмін заборонив «Нафтогазу» відключати під час морозів людей під час опалювального сезону. Це дуже гарний знак. Принаймні, господар, кабінет міністра починають вже тиснути на «Нафтогаз», який є де-факто монополістом і поводить себе як завгодно. Але я не виключаю, що це буде повторюватись, тому що проблема не вирішена. По-перше, у людей немає грошей, щоб оплачувати такі величезні рахунки. І борги будуть наростати. Борги будуть наростати, і це викличе ланцюгову реакцію, що не буде грошей для того, щоб оплачувати цей газ. «Нафтогаз» буде вимагати або банкрутства підприємств на місцях, і буде вимагати додаткових коштів з бюджету. І це буде... А в бюджеті коштів немає. Тому я не виключаю, що це буде все рівно повторюватися. Такі кризи ми будемо мати на місцях, бо, на жаль, не зроблені висновки. І поки що невідомо, як себе далі буде поводити монополіст. Ну, а до речі, якби ви спрогнозували поведінку монополіста «Нафтогаза», я маю на увазі, чи буде він постачати газ повною мірою тим, хто має заборгованість? Як ви все ж таки вважаєте? Ну, питання в тому, що постачати він буде, але за якою ціною, які ще штрафи вони нарахують, і які кредити будуть ще додатково вимагати. Тобто це де-факто буде і так непідйомна ціна на газ, а ще штрафи, пені тільки за того, щоб збільшити власний прибуток. Тому, а це буде додатково тягарем лягати на місцеві бюджети, бо з одного боку до місцевих бюджетів гроші надходять, а з іншого боку вони викачуються назад у Київ вже за рахунок непідйом цін на газ або кредити, які видаються під закупівлю енергоносіїв. Тому ми будемо бачити, що багато кризових явищ, тому що поки що це питання не вирішено. Ціни на газ спокійно можна знижувати, бо у нас є власний видобуток, можна його змішувати з імпортним газом, а не читати казки, які не розповідає керівництво «Нафтогазу», що є, що немає можливості для зниження ціни на газ. Там тільки залежність від того, від
зараз ми в залежності від їхньої жадібності, от і все. Ну, на жаль, єдине, що зрозуміло, поки що непроста зима на нас чекає. Добре, давайте про іншу тему. От сьогодні стало відомо, що умовами першого траншу за новою програмою МВФ є бюджет та підвищення тарифів. Але я хочу зазначити, що йдеться про перший транш. А загалом програма з МВФ у нас більше, ніж на 3 мільярди доларів. От які вимоги доведеться виконувати, щоб отримати інші транші, як ви вважаєте? Ну, там все рівно записано під подальше підвищення цін на газ до так званого ринкового рівня, хоча ринковий рівень ніхто не знає. У монополіста ринкового рівня немає. Він буде підвищувати і вигадувати нові казки про те, наскільки треба підвищувати ціни на газ. Я не виключаю, що ми зупинимося саме на цьому транші. В принципі, економічна ситуація не настільки погана для того, щоб ми потребували цих грошей на додаткових грошей від МВФ, щоб виконувати ці драконівські вимоги. У нас більш-менш зростає експорт. На жаль, у нас покривається в основному дефіцит нашого торгівельного балансу за рахунок заробітчан. Але це дозволяє, в принципі, в подальшому відмовлятися від співпраці з МВФ, і нічого такого страшного не буде у цьому. І все ж таки провадити власну економічну політику, але поки ця чорна діра в якості монополіста, який де-факто не хоче будувати ринок газу в Україні, ми будемо і далі ще потерпати, на жаль. Ну що, зрозуміло, дякую за ці відповіді. На зв'язку зі студією «Подробиць тижня» був політичний експерт Тарас Загородній. Цей тиждень став вирішальним для опозиції. Тепер зрозуміло, хто представлятиме опозиціонерів на президентських виборах. Як домовлялися? Давайте подивимось. Політичне об'єднання опозиції, на яке чекали вже давно, відбулося у минулу п'ятницю. Нардепи Юрій Бойко і Вадим Рабінович заснували опозиційну платформу «За життя». Саме цей союз і висуне єдиного кандидата від Південного Сходу. Та один із засновників вчора зробив неочікувану заяву. Я знімаю свою кандидатуру, я не буду балотуватися на пост президента і звернусь сьогодні до нашого совету, щоб немедленно була видвинута нова кандидатура. Рабінович відмовився від президентських амбіцій через питання релігійні та запевнив, що очолить партійний список на парламентських виборах. Я вважаю, що Вадим Зіновійович зробив дуже сильний поступок. Я благодарен, що йому за ці слова, оскільки він переступив через свої личные политические амбиции и показал пример всей стране, как должен поступать политик, для которого интересы страны, интересы граждан Украины выше своих собственных. И ось уже сьогодні Вадим Рабінович назвав ім'я єдиного кандидата. Я считаю, что я сделал взвешенное, правильное и соотнесенное с мудростью человеческое решение. Я еще раз повторяю и повторю, и буду повторять. К сожалению, сегодня раскол еще и пошел по православию, и президент, который будет выбран, он обязательно будет участвовать в этом конфликте. Я, исповедующий иудаизм, человек не могу быть арбитром. Считаю, что должно быть понято любыми здоровыми силами. Раз. Второе, что касается того, кто может быть, ну, здесь вообще нет сомнения, потому что объединились два самых рейтинговых кандидата, которые сегодня существуют вообще в центре Юго-Востоке. Был Рабинович и был Бойко. Если Рабинович не идет, естественно, надо было выдвигать Бойко. Я вот вам читаю решение стратегического совета сегодняшнее, эксклюзив вам. Оппозиционная платформа «За життя». Стратегический совет оппозиционной платформы «За жизнь» сегодня рассмотрел вопрос выдвижения единого кандидата в президенты Украины и принял решение выдвинуть кандидатом в президенты на выборах 31.03.2019 года от имени оппозиционной платформы «За життя» Бойко Юрия Анатольевича. Я буду его поддерживать. Я буду ему помогать. Я считаю, что он победит, потому что у нас нет выхода. Нам надо спасать ситуацию. Политологи певні, кандидата обрано правильно. Бойко є лідером опозиційного блоку в Верховній Раді України. Очевидно, що найбільші шанси, враховуючи і політичний досвід, і електоральні можливості, і електоральний рейтинг, і фаховість, і компетентність, то це поки що Юрій Бойко. Дивлячись на соціологічні опитування, ми бачимо, що хоча обидва кандидати і від «За життя», і від опозиційного блоку показували гарний результат, якщо вони об'єднали свої сили, тим паче ми вже отримали заяву пана Рабіновича, що він знімає свою кандидатуру. Якщо буде об'єднаним кандидатом Юрій Бойко, то це однозначно посилить його результат.
Окрім того, експерти вважають, що політична програма Юрія Бойка найбільше відповідає настроям та бажанням українців – мир та справедливі тарифи. А от у Центрвиборчкомі вважають, що для нормального проведення виборів потрібні ще й законодавчі зміни. Мовляв, закон про вибори президента застарів. Про те, що саме змінювати, пояснюють дещо плутано. Перша проблема – нові ID-паспорти. Якщо хтось із кандидатів матиме саме такий, то просто не зможе зареєструватися. Друге – закупівлі. Навіть і їх чомусь не можна провести без проблем за старим законом. Ще й нове антикорупційне законодавство створить додаткові труднощі. Тож депутатам доведеться ще й над цим попрацювати, аби вибори все ж таки відбулися. Посада, що підриває здоров'я. Як Продан пішов слідами на Сірова і де опинився? Складне завдання з багатьма невідомими. Що змінилося у бюджеті 2019 між першим і другим читанням? І чи не стане він кошторисом розбрату? Пластик геть. Чи навчить досвід одного міста відмовитися від поліетилену всю Україну? І чим можна замінити сумнозвісні кульочки? Вкрадене життя. Чи багато в українських тюрмах незаконно засуджених? І наскільки складно врятувати з-за ґрат тих, хто сидить за чужий злочин? Ви дивитесь «Подробиці тижня» з Олексієм Ліхманом. Ми продовжуємо. Хворобливі фіскали. Тепер і Мирослав Продан занедужав. Ну, це за його версією. Мовляв, поїхав на лікування до Німеччини. Щоправда, як повідомили прикордонники, виїхав все ж таки в Молдову. Може, так хворіє, що й країни вже плутає. Спочатку Насіров, тепер Продан. А хто наступний стане жертвою загадкової хвороби? Та чому оці фіскальні бацили активізуються одночасно зі слідчими діями? Розбиралася Інна Томіна. Державна фіскальна служба – відносно новий орган зі старими функціями, створений після Революції Гідності. 40 тисяч люду, працівників і мільярди державних гривень у підпорядкуванні. Саме сюди стікаються грошові потоки, мита й податки. Історично так склалося, що у нас податкова – це дуже, скажімо, жирне місце, корито, з якого наїдаються корупціонери. І саме тут народжуються чи не найгучніші корупційні скандали, а керівники підривають своє ослаблене управлінським тягарем здоров'я. Інфаркт міокарда. Цього тижня новий сезон фіскально-детективного серіалу. Слід колишнього голови Мирослава Продана спочатку загубили в Молдові, а потім знайшли в Німеччині. Чиновник мав прийти на допит до правоохоронців, натомість виїхав за кордон. Як згодом виявилося, на лікування. Так співпало. Щоправда, у ЗМІ запідозрили втечу. Мовляв, для цього і підстави були. Це Юрій Бутусов. Саме він першим опублікував переписку Мирослава Продана в месенджері. І в ній турецька віп-нерухомість українського управлінця – рівня спадкових катарських принців, яка до того ж у декларації не вказана. Мирослав Продан придбав у 2016 році за кеш, тобто за готівку, невідомого походження, але очевидно корупційного походження. Придбав два будинки в одному з житлових комплексів Туреччини на курорті Бодрум загальною вартістю 2,4 мільйони євро. Ці будинки, ця купівля не була внесена в декларацію родини. Утім, майже одразу всі закиди в ЗМІ головний фіскальник з лікарняного німецького ліжка спростував. Каже, поїхав до Європи, бо терміново потребує обстеження. Коли повернеться, ще не знає, але запевняє, до зустрічі з силовиками завжди готовий. На початку листопада запланував поїздку за кордон для медичного обстеження, щоб переконатись у правильності поставленого діагнозу, оскільки, на думку наших лікарів, моя проблема вирішується лише хірургічним шляхом. Довгий час відкладав це питання. Після звільнення з ДФС нарешті з'явився вільний час. Сьогодні ж чиновник вдруге не прийшов на допит. І тепер правоохоронці вже офіційно висунули йому підозру і запрошують на побачення втретє, 20 листопада. Колишній посадовець підозрюється у набутті за час роботи на посадах виконуючого обов'язки заступника та голови Державної фіскальної служби України з липня 2016 року по червень 2018 року у власність грошових коштів у сумі понад 89 мільйонів гривень. Експерти натомість оцінюють виїзд Продана за кордон як завбачливий крок. І до
додають, в Україні втеча чиновника перед висуненням підозри в корупції – це вже мало не національна традиція. Якщо в них, окрім цієї переписки, є ще якісь докази, зібрані в рамках кримінального процесу, то це дуже сильна справа, це дуже серйозне, може бути покарання для цього. Продану є що боятися, тому що на носі створення антикорупційного суду. І справді, попередник Продана Роман Насіров уже майже рік у суді доводить, що не причетний до збитків державі на 2 мільярди. До речі, його справа починалася теж феєрично. У березні 17-го за подорожами картатої ковдри. І з лікарні до суду спостерігала вся країна. Зловживання владою та службовим становищем, тобто вимогу можливо одержування правовірної вигоди для інших фізичних та юридичних осіб, використання службової особи, влади та службового становища. Коли заходив, у нього були відкриті очі, він був усвідомлений. На сьогодні здоров'я пана Насірова поступово міцніє і поліпшується. Власне, як і стан його справ у суді. Нині там спромоглися аж половину обвинувачень зачитати. Це перша стадія судового процесу. Після обвинувального акту будуть досліджуватися докази. Письмові докази, документи, покази свідків, якісь відеофайли. Буде допитаний сам Насіров. Тобто на все це піде скільки ще років? 5? 10? 50? За цей час уже й Продан видужає, хоча зараз здоров'я колишніх керівників ДФС виглядає кепським. Щоправда, до призначення на ці посади усі вони запевняють, що молоді й перспективні, а ще обіцяють працювати чесно і прозоро. Ми бачимо, що до Продана був Насіров, зараз незаконно призначений Власов. До них був Білоус, теж джерело постійних скандалів, але він швидко пішов, не дочекавшись кримінальних справ по собі. Тобто, на жаль, ми бачимо, що фінансова система, фіскальна система розбалансована. Ми бачимо, що саме через цей хаос в управлінні відбуваються дуже багато негативних процесів. Зараз фіскальну службу уряд хоче реформувати, поділити на три підрозділи. Одні будуть завідувати податками, другі – митами, а треті – розслідувати фінансові злочини. А ще обіцяють нечесних працівників скоротити, а нових набрати. Головне, аби здорових. Інна Томіна, Максим Чеблін, подробиці тижня, телеканал «Інтер». До речі, показово, що посадовці, долею яких зацікавились правоохоронці, виїжджають саме в Молдову. Останнім часом відносини цієї держави з Євросоюзом значно погіршилися. Причому настільки, що європейці всерйоз обговорюють зупинку безвізу з Молдовою і навіть санкції. Європарламент затвердив дуже жорстку резолюцію щодо виконання Молдовою угоди про асоціацію з ЄС. Мовляв, демократичні стандарти не дотримуються, юстицію використовують для переслідування опозиції, процвітає корупція. Навіть найгучнішу справу останніх років у Молдові про вкрадений з банківської системи мільярд доларів не змогли розслідувати. А для маленької країни це значні втрати. Отже, Євросоюз зупиняє всі програми фінансової підтримки Молдови та чекатиме конкретних рішень. Якщо ні, Молдова отримає від ЄС червону картку. Сьогодні відбулася всеукраїнська нарада з питань трансформації системи охорони здоров'я. Провів її Володимир Гройсман у Вінниці. Це місто серед лідерів змін. Прем'єр зазначив, що вже 70% жителів області підписали декларації зі своїми лікарями. Загалом по країні обрали сімейного лікаря вже більш як 20 мільйонів громадян. До речі, урядовці звітують, що в проєкті бюджету передбачено зростання видатків на медицину плюс 15 мільярдів гривень. Думаю, що первинка сьогодні вже відчуває зміни з точки зору самої системи фінансування, мотивації самих лікарів, що має призвести до нової якості обслуговування. Окрема тема – це питання доступних ліків. Ми передаємо функцію адміністрування цієї програми, яка достатньо вдала. Але я думаю, ви пам'ятаєте, як вона розпочиналася, нас критикували, то не так, то не те, то не буде працювати. Сьогодні 30 мільйонів рецептів виписано. Реально 30 мільйонів рецептів для українських громадян. Вони отримують вже ліки. Якщо це було декілька десятків найменувань, сьогодні це майже вже 300. Бюджетні видатки зростають, а от з доходами поки проблеми. Але в уряду з'явилася свіжа ідея, де знайти, бодай, частину необхідних грошей. Відповідь – детінізація. Що це таке і скільки може дати державі, далі в нашій довідці.
витягти з тіні на світло податкове. Кабмін схвалив проект закону про детінізацію зарплат і вже підрахував зиск. Мовляв, така грошова чесність щороку приноситиме пенсійному фонду 10 мільярдів гривень. І задля цього в уряді з нового року планують збільшити максимальну базу нарахування єдиного соціального внеску майже вдвічі – з 55 тисяч до 104. Крім того, на підприємствах пропонують диференціювати зарплати залежно від кваліфікації. А керівникам встановити оклад не менш ніж 7 тисяч, а це дві мінімалки. Бо принаймні третина українських зарплат сірі, тобто мінімум проводять по білому, а основну суму кладуть у конверт. Лише за офіційними підрахунками фіскалів у конвертах зарплату отримують 8 мільйонів українців. Та реальна цифра може бути ще більшою. Мінсоц оприлюднює іншу научну статистику. 75% українських підприємств приватного сектора демонструють зарплати менші, ніж 4 тисячі. А це означає, що частина їхнього фінансового айсберга точно прихована під темною водою подвійної бухгалтерії. І щоб спонукати роботодавців сплачувати податки у скарбницю, в уряді планують посилити штрафні санкції та перевірки. Вже зараз грошове покарання за одного неоформленого працівника – 112 тисяч гривень. І, вочевидь, ревізії будуть проводити ретельніше. Адже це цілком реальний спосіб трохи підлатати бюджетні діри. А от чи спрацює така ініціатива та якими можуть бути наслідки для бізнесу? Давайте поставимо ці питання Тетяні Остріковій, народному депутату, що працює в парламентському комітеті з питань саме податкової та митної політики. Добрий вечір, пані Тетяно, дякую, що завітали. Добрий так, вечір. Як ви оцінюєте ідею з підвищенням єдиного соціального внеску? Це позитив чи негатив? І чи підтримує головне питання – це Верховна Рада ще? Це чергові фіскальні фантазії уряду. Просто уряд починає вишукувати якісь способи, як заткнути дірки в бюджеті пенсійного фонду. І фактично оподатковує не там, де сьогодні є фіскальні втрати бюджету, наприклад, офшори, наприклад, митниця, а оподатковує тих додатково, хто і так сплачує офіційні, легальні, високі зарплати. Адже ці нововведення, вони пропонуються в першу чергу для тих, хто має зарплату від 62 тисяч гривень. Ще, тобто, збільшити оподаткування. Більше того, ті, хто мають зарплату від 104 тисяч гривень, також на сьогодні там не сплачується ЄСВ більше певного порога. Уряд пропонує сплачувати. Тобто ті, хто сьогодні вивели з зарплати з тіні і сплачують такі високі офіційні зарплати, вони, уряд пропонує, щоб ці люди заплатили ще більше. Друга річ – це ФОПи, це суб'єкти підприємницької діяльності фізичні особи. Якщо раптом хтось від ще попередніх урядових ініціатив не закрив свій ФОП і цей період не сплачував ЄСВ, бо не вів діяльності, то уряд пропонує з ними поступати так, як з неплатниками аліментів. Зокрема, забороняти їм виїзд за кордон, забороняти їм право керування транспортними засобами і так далі. Тобто ще в нас ФОПів можуть чекати отакі неприємні несподівки. Отак, навскидку, скільки таких людей може у нас постраждати від таких дій? Ну, власників ФОПів. Ви знаєте, я переконана, що в уряді ніхто не рахував цих людей, а просто їм потрібна була сума 10 мільярдів гривень. Це саме та сума, яку озвучив міністр соціальної політики. Тобто, коли в нас мінімум 75 мільярдів на митниці пролітає повз державний бюджет України, це просто дані порівняння того, що вийшло з Євросоюзу товарів, і те, що заїхало в Україну. Мінімум 75 мільярдів – це те податки, не сплачені, і митні платежі, не сплачені до бюджету. Коли в нас втрати від офшорів 65 мільярдів гривень щороку, коли в нас Національний банк говорить, що виводиться в низькоподатковій юрисдикції офшорні 10-11 мільярдів доларів щороку, у нас уряд збирається оподатковувати додатково ФОПів і оподатковувати додатково Тетяна, тих, хто і так платить білі зарплати. Ну і коротко скажіть, пройде, на вашу думку, через Верховну Раду це голосування чи ні? Дам такий інсайт. Наскільки мені відомо, то через величезну таку хвилю негативу, яка здійнялася в суспільстві, начебто уряд відмовився від цих ініціатив. Ну, не дай Боже, вони їх внесуть, такі ініціативи зрозуміло. Мають йти в смітник. З іншої сторони, все ж таки тінь існує. І вона велика, за різними оцінками експертів, від 30% до 50%. Ці ж гроші все ж таки якось в бюджет треба повернути, чи ні? Абсолютно вірно. За оцінками МЕРТ, Міністерства економічного розвитку і торгівлі, тіньова економіка в нас складає там мінімум 33 чи там 45, вони дають різні оцінки. Це колосальні гроші для бюджету. Колосально. Але давайте подивимося, що нам уряд пропонує в даному контексті з цим ЄСВ. Оподатковувати додатково тих, хто і так платить високі білі зарплати. Це ви вже сказали. Що робити, щоб вивести? Ну, цивілізовані методи. У вас був якісь попередній сюжет про голів Державної фіскальної служби, що вони чомусь всі викошуються певною бацилою і потім тікають з України.
Абсолютно. Чому? Тому що ця посада має дуже багато повноважень. Там і податки, там і обіг підакцизних товарів, там і податкова міліція, там і митниця. А митниця в нас в цьому бюджеті генерує 370 з лишнім мільярдів доходів державного бюджету. І при тому, що в нас є величезні фіскальні втрати від схем на митниці, на жаль, уряд виявився неспроможним подолати корупцію і схеми на митниці. Тому що як тільки прем'єр-міністр почав свій шалений наступ на контрабанду і залучив туди поліцію, а раніше це була вотчина виключно Служби безпеки, то Служба безпеки моментально нанесла зворотній удар по очільнику ДФС, який, власне, є у вертикалі прем'єр-міністра України. Тобто це якась у нас гра престолів. Так от, щоб цього не було, треба ці підрозділи розділити, щоб окремо була в нас митна адміністрація, щоб окремо була податкова служба, податкову міліцію взагалі ліквідувати. І призначати на ці посади не політичних ставленників, а експертів і професіоналів, які точно знають, як адмініструвати податки і як наші з вами гроші, щоб вони працювали на користь людей. Тетяна, далі складне питання, на яке на вас чекає вже наступного тижня. У четвер планується розгляд бюджету у другому читанні. Ну, ваш прогноз, чи буде легким це голосування, це читання, а потім голосування. Так, що вдасться змінити у цьому бюджеті, поки уряд наполягає, щоб депутати просто підняли руки за той законопроект, на якому наполягає МВФ? Так буде? Ви знаєте, я вас здивую. Ще від вчорашнього дня, коли уряд затвердив проект бюджету, ніхто його не бачив із депутатів. Більше того, він досі не внесений в парламент. Майже Міністерством фінансів. Тому в мене питання до уряду. Невже вони думають, що депутати здатні опрацювати величезний документ, фактично фінансову конституцію держави на 19-й рік, рік подвійних виборів, за один день? Але те, що голосування точно буде в четверг, це достовірна інформація, тому що перед цим ми маємо проголосувати зміни в податковий кодекс, так би мовити, знову ж таки покрити оці фіскальні діри бюджету якимось чином. Уряд там пропонує і посилки оподатковувати, і екологічні податки підіймати, і так далі. Тому в нас заплановано на четвер голосування за зміни в податковий кодекс, а пізніше, я так розумію, знову в ніч нам уряд пропонує йти розглядати бюджет, бо дуже-дуже хочеться їм отримати транш МВФ. Дуже зараз хвилює наших глядачів, безумовно, питання субсидій, да, яка сума буде закладена у бюджеті на наступний рік. Поки що у першому читанні це було 55 мільярдів гривень. Чи буде ця сума збільшена, чи можна її збільшити? До речі, нагадаю про необхідність збільшення цієї суми, говорив сам президент. Ви знаєте, на думку депутатів самопомочі, 55 мільярдів, які на сьогоднішній день були закладені в бюджеті на субсидії, це є недостатньо. Поясню чому. Уряд постійно змінює правила нарахування субсидій. Спочатку на субсидіях було близько 50%, наприклад, там мешканців ОСББ чи якогось там будинку. Потім ми побачили, що внаслідок того, що уряд сказав, що до доходу сукупного рахується дохід всіх, хто прописаний в цій квартирі, начебто можна навіть не проживати, але просто бути прописаним, то багато людей втратили право на нарахування субсидій за цими новими урядовими правилами. Тепер уряд знову змінив ці правила і говорить, що якщо ви покажете документи, довідки, що люди справді не живуть, але прописані, то ми будемо їх дохід віднімати. І люди, начебто, знову отримають право на отримання субсидії. Відповідно, якщо ми врахуємо, що ціна на газ подорожчала на 23%, ціна на тепло, відповідно, теж подорожчала, і більша кількість людей, близько 7 мільйонів наших співгромадян, українців, будуть отримувати субсидії, то безумовно, що треба хоча б на 10 мільярдів цю суму збільшити. Інакше оці бігборди, які висять, що уряд всім роздасть субсидії, хто потребує, це просто тоді є відверта неправда. Дякую вам за цю розмову, Таня. Тетяна Острікова, народний депутат України, самопоміч, відповідала на мої питання. Дякую. Ще раз дякую. Ми продовжимо. Нова політична криза в Британії. Міністри заявляють про відставку, парламентарії погрожують прем'єру вотумом недовіри. І все це через Брекзит. А чому стільки політиків почуваються так, ніби уряд їх ошукав? Розбиралася Світлана Чернецька. Мішки під очима, стомлений погляд. У британського прем'єра земля тікає з-під ніг. Більшість депутатів парламенту не згодні з її угодою щодо виходу з ЄС. А соратники по партії піднесли ножа до спини. Консерватори пишуть листи, висловлюючи Терезі Мей недовіру.
Переворот – це коли використовують нелегітимні процедури, щоб усунути людину з посади, а ми будемо діяти легітимним шляхом. Тож переворот – це неправильне слово, а нового лідера ми можемо обрати вже протягом кількох тижнів. Усього 48 таких листів, і прем'єру загрожує вотум недовіри. Колеги-консерватори голосуватимуть, чи варто їй залишатися лідером партії, а відповідно й головою уряду. Втім, Тереза Мей за останні 2 роки довела, вона не з лякливих. За час важких перемовин з Брюсселем вона пережила кілька заколотів та зрад. Лідерство полягає в тому, щоб приймати не прості рішення, а правильні. Моя робота як прем'єра – домовитися про угоду, яка виконує рішення народу Великої Британії. Я вірю в те, що ця угода саме така. Чи доведу я це до кінця? Так. Упевненості Терезі Мей та її угоді не додає відставка головного чиновника з питань Брекзиту. Домінік Раб звільнився саме через незгоду з текстом домовленості. І знайти йому заміну було непросто. Стівен Барклі став 3-м міністром з Брекзиту за 2 роки. А ось головний камінь спотикання – кордон між 2 Ірландіями. Ось ця частина острова – Північна Ірландія, територія Великої Британії. Решта – країна Ірландія, член Євросоюзу. Межі між ними немає з часів підписання мирної угоди 20 років тому. Тоді припинився насильницький конфлікт у Північній Ірландії. Та вихід Британії з ЄС означає, що сусідів треба розділити, бо вони підпорядковуватимуться різним законам. А це означає можливі нові конфлікти. Зведення нового кордону було неприпустимим для Лондона. Тож із ситуації вийшли так. Північна Ірландія й надалі житиме за європейськими законами, навіть після Брекзиту. Я дуже стурбована. Думаю, Тереза Мей зробила все можливе, щоб вирішити це питання. Але зараз мусить протистояти шквалу критики. Добре б, якби політики прислухалися до того, чого ми насправді хочемо. У Лондоні цієї думки не поділяють. Більшість депутатів говорить про розвал країни. Тож наступний виклик для Мей – позиція парламенту. Голосування щодо угоди має відбутись у грудні, і легким воно не буде. Вже зрозуміло, у такому вигляді документ не затвердять. Вийти з ЄС без угоди немає сенсу, адже наступного дня після 29 березня Лондону та Брюсселю все одно доведеться сісти за стіл переговорів і домовитися щодо майбутніх відносин. Тож, найімовірніше, у нас попереду ще багато років драми. Одна з головних ідей – другий референдум. Депутати хочуть винести текст угоди на народне голосування. І це відкриє можливість взагалі уникнути Брекзиту і залишитися у європейській сім'ї. Втім, прем'єр категорично проти. А от у Брюсселі результатами перемовин задоволені. Мовляв, нарешті вдалося знайти компроміс. Це найкраща угода, якої можна було досягти. Вона враховує позицію Великої Британії з одного боку, а з другого, що дуже важливо, цілісність європейського проекту, Європейського Союзу, єдиного ринку. Брюссель уже запланував екстрений саміт для остаточного затвердження угоди 25 листопада. Брекзит – безумовно подія десятиліття і ключовий поворот в британській історії. Тож і не дивно, що він викликає стільки суперечок та непорозумінь. Але у цей важливий час внутрішні міжособиці затягують країну в глибоку політичну кризу. Можливо, найбільшу за повоєнний час. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч. Подробиці тижня. Британське бюро телеканалу «Інтер». Сьогодні у Вашингтоні український політичний десант. Засідання комісії зі стратегічного партнерства США та України. Очолюють її 2 міністри – Павло Клімкін та Майк Помпео. Структуру, створену ще за часів Буша-молодшого, тепер вирішено реформувати. І це перша зустріч, яка дає старт новому формату. Всі подробиці у Дмитра Ановченка. Він стежить за тим, як все відбувається. Комісії зі стратегічного партнерства – ще одна можливість і для прямих контактів, і для того, щоб оперативно звірити позиції. Скажімо, координуючи протидію другому північному потоку або військову допомогу. Та за певний час після створення, а було це майже 10 років тому, її робота стала формальністю. І зараз якраз і намагаються цей механізм перезапустити і позбутися бюрократії. Для цього створюють 3 групи, члени яких контактуватимуть між собою швидше і без зайвого дипломатичного протоколу. Україна, приміром, зможе безпосередньо задіяти будь-які експертів для висновків, оцінок або рекомендацій щодо реформ. Напрямків 3 – економіка, протидія російській агресії та боротьба з корупцією. Україна запропонувала ще один, 4-й – захист кіберпростору. Це і для США актуально, і для України важливо.
Павло Клімкін і Майк Помпео, а це два співголови комісії зі стратегічного партнерства, сьогодні саме і дадуть старт цьому новому формату. Які завдання ставлять, дізнаємося вже за кілька годин, коли український міністр і американський держсекретар вийдуть до преси. Ну, а поки що я поспілкувався із кількома членами Конгресу США, запитав, яким вони бачать цей новий формат співпраці, на яку допомогу чекати. Звісно ж, це військова підтримка, в тому числі по лінії НАТО, і продовження допомоги українцям в тому, щоб досягти стабільності, захиститися від вторгнення на сході країни. А ще й розраховую, що адміністрація продовжить запроваджені санкції, які вже вдарили по російських інтересах, за втручання в внутрішні справи України. І дуже сподіваюся, що наше стратегічне партнерство дасть змогу Україні провести чесні вибори. Для США теж необхідна співпраця з Україною. Це і з моральної точки зору правильно, і стратегічно необхідно підтримувати вашу боротьбу за свободу. І будь-які спроби Росії втручатися мають припинятися і будуть припинятися безумовно. Отже, Конгрес переймається протидією Росії, але, як бачите, допомога може бути не тільки в цьому. Конгресвумен Каптур недарма сказала нам, що Штати сприятимуть проведенню в Україні прозорих виборів, оскільки у складі делегації зараз, окрім дипломатів, ще й глава українського центру виборчкому. Що показово за підсумками засідань комісії зі стратегічного партнерства, зазвичай підписують лише технічний протокол, але цього разу це буде політичний документ. У Держдепартаменті США за переговорами стежать Дмитро Онопченко і Сергій Коваль. Американське бюро телеканалу «Інтер». Мільярд євро макрофінансової допомоги Україна отримає від Євросоюзу. Петро Порошенко сьогодні підписав закон про ратифікацію відповідної угоди. Цих домовленостей було досягнуто ще у вересні, і от тепер вони запрацюють. Ситуація на Донбасі залишається напруженою. За минулу добу бойовики обстріляли позиції українських військових майже 20 разів. Де на фронті найгарячіше, знає наш воєнкор Геннадій Вівденко. Інтенсивність бойових дій дещо знизилася, але, на жаль, вогонь не припиняється по всій ділянці фронту. Лише за добу у нас двоє поранених. Та у противника справи кепські. За нашими даними, лише в одному бою під Мар'їнкою окупанти зазнали значних втрат. Відповідку давали, по даним розвідки, у них 3,02 і в районі 7,8. Відбивались удачно, да, можна так сказати. За оцінками командування операції об'єднаних сил, завдяки контрзаходам вдалося придушити агресію противника. Його бойова активність знизилася. Об'єднані сили відповідними військовими заходами вживають протидії проти противника, показуючи йому, що ми готові і спроможні відповісти на будь-які його наміри загострити обстановку на лінії зіткнення. Щодня ми йому це показуємо, доводимо, що його наміри, вони марні. І нам це вдається. Водночас у профронтовій зоні тривають майже щоденні навчання. Це і перевірка боєздатності, відведеної за мінськими домовленостями зброї. І, скажімо так, демонстрація сили. Сьогодні, приміром, тривали стрільби танкового підрозділу. Умовно, під час відбиття ймовірного наступу ворога. Зараз похолодало, це не впливає, не має впливати на те, щоб військовослужбовці якось обмежились виконання завдань. Тому це теж впливає на якість виконання завдань, проведення тренувань в різних погодних умовах в день та вночі. Хай не переживають ми з ними. Ми з піхотою надійно прикриваємо, в разі чого ми готові. Піхотинці з наших механізованих та мотопіхотних бригад на всіх ділянках фронту ведуть переважно нічні бої з окупантами. Довг потім приїхав, віддав. Палив їм этот їхній курятник. Правда, трендюлей попало. Так нормально. Періодично, да, підлазять, я то відстрілюють. Туговатий. Ситуація на лінії фронту все ще напружена. Про примирення і тишу на Донбасі, вочевидь, говорити поки що зарано. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін, Руслан Рев'юк. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Ізраїль на порозі позачергових парламентських виборів. До них може призвести показова відставка міністра оборони, який не погодився на умови перемир'я з палестинцями в секторі Гази. Нагадаю, більше ніж добу Ізраїль був під щільним ракетним вогнем з боку палестинців. Удари були настільки потужними, що навіть одна з найкращих у світі систем ППО, залізний купол, не могла впоратися. Що далі? Прогнозів поки що не дає ніхто. Як жили ізраїльтяни цими днями, розкаже Антон Готліб.
Майже пів тисячі ракет та мінометних снарядів. І все це менш ніж за 48 годин. Два дні ізраїльський південь жив за правилами воєнного часу. В зоні ураження – всі великі міста регіонів і безліч селищ. Загалом – 2 мільйони людей. Вогонь був настільки щільним, що звук сирен лунав безперервно протягом кількох годин, а люди не могли вийти із сховищ. Палестинські бойовики давно зрозуміли, якщо в одному залпі запускати 20-30 ракет, навіть знаменита система «Залізний купол» буде не в змозі перехопити все. Прикордонні з газою селища обстрілювали з мінометів, а такі снаряди взагалі неможливо збити. Тому влучили й у житлові будинки. Є загиблі і багато поранених. Приблизно за 50 метрів від мого дому ракета влучила в котедж, зовсім новий. Років зо два, як побудували. Він зруйнований майже вщент. Ми з родиною були у сховищі і не постраждали, лише дуже перелякалися, коли почули вибух. Ось типові наслідки влучань 122-міліметрової ракети «Град» у будинок. Дім дуже пошкоджений. У Здероті через ракету вибухнув газгольдер. В Офаким снаряд влучив у дитячий садок. Але все ж таки для такого ураганного вогню жертв небагато. Здебільшого люди в стані шоку, перелякані, але цілі та неушкоджені. Ми постійно повторюємо, надважливо дотримуватися інструкцій служби тилу, особливо в цьому регіоні. Слухати уважно всі повідомлення і чітко та беззаперечно виконувати всі розпорядження. Ізраїльтяни у звичайному житті люди мало дисципліновані, але у воєнний час стають дуже законослухняними. Особливо, якщо йдеться про дотримання інструкцій служби тилу. Це такий собі аналог української служби з надзвичайних ситуацій. Власне, головне правило – якщо є загроза обстрілів, триматися ближче до сховищ. Якщо чути сирену, негайно туди тікати. Тільки цим і можна пояснити невелику кількість жертв. Ось типове укриття у звичайній ізраїльській квартирі – так звана укріплена кімната. Вона повинна знаходитись у центральній частині помешкання – залізобетонні стіни, броньовані двері, а за ними – звичайна спальня. У момент сирени тут збирається вся родина, і ця спальня перетворюється на бомбосховище. В одному з міст ракета прямим влучанням зруйнувала кілька поверхів житлового будинку. Але в мешканців навіть подряпань нема, бо всі негайно втекли і сховалися в укріпкімнатах. Такі ж чіткі правила стосуються і того, як поводитися, якщо обстріл застав вас на вулиці. Люди, які знаходяться на дорозі, лежаться возле машини або возле якогось укриття, накриває голову руками, причому це роблять всі. Не такого, що люди залишаються сидіти в машинах або залишаються стояти. Як тільки сирена, ти бачиш людей, які лежать на вулиці, які накривають собою дітей. Потому что все прекрасно понимают, что это может произойти с кем угодно в любое время, и люди не рискуют. Усі ці інструкції в буквальному сенсі написані кров'ю, і ті, хто ними нехтував, поповнив список жертв. Ізраїль – дуже маленька країна, немає стратегічної глибини, нема куди відступати і нема безпечних місць. Під час війни вся територія прострілюється, і терористи накривають вогнем житлові райони, тому вся країна стає однією прифронтовою зоною. Із безухильним виконанням інструкцій, ціна яким – власне життя. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці тижня, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Цього місяця помер Сергій Ткач, так званий пологівський маніяк, серійний вбивця та гвалтівник. Він відбував довічне ув'язнення. Доведено, що скоїв 36 убивств, хоча сам зізнався у більш ніж сотні. Про це можна було б і не згадувати, але… Поки пологівського маніяка розшукували, десяток невинних людей було засуджено за його злочини. Слідчі катували їх, щоб отримати зізнання. Дехто провів роки за ґратами, дехто у психіатричній лікарні. Одна людина наклала на себе руки. Найганебніше, що несправедливо засудженим людям та їхнім родичам довелося ще й боротися, щоб довести невинуватість. Навіть у такому очевидному випадку, коли справжній убивця був знайдений. Але це аж ніяк не поодинокий випадок. Система звикла засуджувати, а не встановлювати правду. У нас досі немає механізму перегляду справ. Феруза Бегматова знайшла довічника, у винуватості якого сумніваються навіть у Мін'юсті.
Вони просять прощення за скоєне. Це тюремна капличка в Дніпровському СІЗО. Тут сидять одні з найжорстокіших злочинців. Серед них і Максим Орлов. Один з наймолодших довічників. Йому немає ще й 30. Ну, це не життя, це существування. Максима Орлова посадили за жорстоке вбивство двох пенсіонерів 9 років тому. Той ранок, коли його з дому забрала поліція, він пам'ятає посекундно. Ти можеш показати, там, де там такого-то, такого-то Саня у нас там на дачах жив? Кажу, можу. Я з ними сів і все, і поїхали зразу в голову номер 8. Більше він додому вже не повернувся. Максим Орлов запевняє, його катували. Хоча зізнання він так і не підписав. Не визнає вини й досі, а після був доволі швидкий суд. Взагалі за 6 засідань пройшов, той з судді взагалі нічого не смотрели. Як вони сказали, нам треба, ну, ми спішимо в відпуск. І вирок винний. Покарання – довічне ув'язнення. Вже 9 років Максим прагне вийти на волю. А його ім'я серед інших 20 довічників, щодо вини яких мають сумніви навіть у Мін'юсті. Це тому, що його справа неоднозначна. Дайте вирок мені. Дайте вирок. Це Сергій Довгаль, теперішній адвокат Максима Орлова. Він коротко розповідає суть справи. У ній двоє засуджених – Максим та Олександр Козлов. За версією слідства, вони разом скоїли вбивство. Козлову тоді було лише 14 років, і його першим забрали до відділку. Я можу тільки передбачати те, що робили з дитиною, яку протягом двох діб, чи може навіть більше, тримали в райвідділі міліції. Адвокат упевнений, підлітка змусили взяти на себе жорстоке подвійне вбивство. А для переконливості змусили вказати у свідченнях додатковий 20-річного Максима Орлова. Тому що не вкладалося, звичайно, в голови співробітник міліції, як 13-річний хлопчик може скоїти таке страшне вбивство. Він тоді вказує на Максима Орлова. Так це чи ні, говорити з нами сам Козлов категорично відмовився. Зараз він відбуває покарання в Бердянській колонії. Я передбачаю, його просто страшенно залякали. У справі чимало незрозумілого. Найперше питання до доказової бази. Кому приналежать 6 відпечатків пальців, обнаружених на місці события преступления? Где были обнаружены отпечатки пальцев и следы обуви Орлова или Козлова, подтверждающие их причастность к данному преступлению? На месте преступления никаких следов, ни отпечатков пальцев обоих ребят нет. Почему не были приобщены к делу следы обуви, обнаруженные на месте преступления, то есть другие следы? Почему в обвинительном заключении не изложено то обстоятельство, что служебная собака не взяла след ни Орлова, ни Козлова? Сам Орлов запевняє, що собака все-таки взяв слід і привів правоохоронців до іншої адреси. Але найбільше запитань викликає слідчий експеримент із Орловим на місці злочину в будинку пенсіонерів. Я в хаті нічого не показав. Я сказав, я нічого не знаю. Я не знаю, що вам показувати. Все, і на цьому зйомка прекратилась. Но в протоколе написано, что съемка длилась 1:50. Та тодішній адвокат запевняє, Орлов усе показав. Хоча на суді представили запис, на якому нічого не зрозуміло. Якимось дивовижним чином цей відеоматеріал виявився зіпсованим. А нового слідчого експерименту чомусь так і не провели. І тепер адвокат Орлова займається ще одним судовим провадженням щодо зловживань під час слідства. І найбільше питань до слідчої Вікторії Жулінової. Ми намагаємося, щоб її все-таки притягнути до відповідальності. Зловживання кричущі. Сама Вікторія Жулінова про справи минулого згадувати не хоче. Від спілкування з нами категорично відмовилась, а справу щодо можливих службових зловживань Жулінової зараз веде її колега. Слідчий Голубинський заявив, що він не буде це розслідувати і не буде нічого робити. Активісти впевнені, тоді, 9 років тому, правоохоронці не просто так швидко знайшли винних. Можливо, вони просто виконували плани з розкриття злочинів, а можливо, когось прикривали. Коли вже дали їм переговор перший раз, то Козлов почав кричати. Мені ж міліція сказала, як я малолітній, навіть якщо Орлов не винуватий, а я як малолітній, я нічого не получу.
От це його були слова, коли їм дали цей приговор. Звичайно, все це лише припущення. Але чому причетні до цієї справи так уникають відповідей? Хоча питання є не лише до слідчих, а й до прокурорів. Але тодішній прокурор Дніпропетровської області вже не в Україні. Утім, нам все-таки вдалося поспілкуватися із Наталою Марчук. До неї адвокат звертався із заявою, в якій наводить 40 доказів фальсифікації справи. Эти доводы судом были исследованы. Именно эти обстоятельства судом были не приняты во внимание. А це її тодішній заступник Олег Пахніця. Він ту заяву не приймає. Мною було це обращення розглянуто. Оно само по себе не имело, не несло сообщения о каком-либо преступлении, поэтому моїм письмом от регистрации в ЄРДР було відмовлено. Відтворити події того дня могла б мати засудженого Олександра Козлова, бо саме вона першою побачила вбите подружжя. Її Максим називає головним свідком і сподівається на допомогу. Скажіть, будь ласка, ви не знаєте, де мати Козлова? Знав. Знав? Так. Це що вона зараз в морзі лежить, я тільки що звідтіль приїхав. Виявилося, мати Козлова померла в день нашого приїзду. А грівку любила на протязі цього періоду. Її занедбаний будиночок стоїть відчиненим, на столі пляшка від коньяку та старі фотографії маленького сина. А ще його лист. У ньому він питає, чому мама йому довго не пише. І просить купити зошити. Олександр Козлов невдовзі має вийти на волю за 2 роки. Оскільки він був неповнолітнім, його вирок не такий суворий, як у тоді 19-річного Максима Орлова. То попри все Максим сподівається вийти на волю. І на 3 грудня призначено нове судове засідання у його справі. Адже з'явилися нові обставини. Свідок, якого чомусь не помітили 9 років тому. Є описання одного свідетеля. Бачив, як через забор цих шупілевих, ну, пацани десь перелазили. І таких історій в Україні безліч. Сотні людей сидять за сумнівними обвинуваченнями. Та у нас досі немає закону, що регулював би процедури перегляду таких справ. Документ, який вже назвали законопроектом «Останньої надії», лежить у парламенті. Також треба подивитися, як буде реально працювати цей механізм. Кого він торкнеться? Які наслідки? Наслідки не тільки для тих осіб, які перебувають сьогодні в містах позбавлення волі, а далі ж треба відкривати процеси проти тих осіб, наприклад, які припустилися цих помилок, фатальних помилок, до речі. Чи винний Максим Орлов, чи він ув'язнений за чужий злочин, і чи має право на звільнення, на ці запитання поки що нема відповідей. Та очевидно одне – право на повторний перегляд справи Максим повинен мати. Фируза Бегматова, Богдан Савруцький, подробиці тижня, телеканал «Інтер». Нестача грошей, застаріле обладнання, приміщення, які не бачили ремонту багато років. В таких умовах працюють сільські лікарі. В деяких районах вже просто ніде отримати первинну медичну допомогу, бо все розвалене. Щоб такого не було по всій країні, потрібне бюджетне фінансування. Чи передбачать на наступний рік? Давайте подивимось. Амбулаторія в селищі Миропіль – доволі типова картина для української глибинки. Старе приміщення, яке досі опалюється дровами. На 6 тисяч жителів – 2 сімейних лікаря і педіатр. Сучасне обладнання тут хіба що по телевізору бачили. Приміщення у нас звичайного, старого зразка, десятиліттями не ремонтувалося. Ну, вдалося замінити покрівлю там 2 роки тому, але до сих пір немає того, якби, забезпечення реконструкції в плані утеплення, то ж саме водовідведення, такі от речі. Ти ж котел у нас, якби, треба, потребує заміни. Лікарі кажуть, прагнуть зробити амбулаторію сучасним закладом. Тим більше, що пацієнтів багато. Щодня приймають 500 людей – і дорослих, і дітей. Як лікар-педіатр, я обслуговую діти до року, яка там 43 пацієнти у мене є, дітки народжуються. І є взагалі дитячого населення у мене приписалося до 800 діток маю. Сьогодні до амбулаторії приїхав Юрій Бойко. Медики показали нардепу, в яких умовах працюють. Адже амбулаторія в Миропіль – яскравий приклад того, в якому стані медзаклади по всій країні. На перше місце ми вже бачимо по всій країні виходить проблема дефіциту лікарів. Друге питання – це будівництво додатково 900 амбулаторій по країні для того, щоб люди мали можливість лікуватись, а не їздити кудись далеко. А третє питання – це технічне оснащення. От на цю амбулаторію треба 5 мільйонів гривень для того, щоб вона була
більш сучасною. Таких амбулаторій, як у Мирополі, в Житомирській області близько 30. На ремонт і осучаснення всіх треба 150 мільйонів. Місцеві громади отримують все більше і більше повноважень, але при цьому реальні фінанси, на жаль, до них не доходять. Тому ми спостерігаємо ситуацію, коли і медична послуга, і освітня, і соціальна стає все менш доступною для жителів громад. Я ось слаба, заслабла. О, прошу кого-небудь, щоб завезли мене в больницю, не можна допуститися. Автобуса нема, машини нема, чим хоч умирать бери. А щоб села процвітали, потрібно відновлювати економіку. Тоді будуть гроші і на медицину, і на соціальні пільги. Подивіться, що сьогодні з бюджетом на майбутній рік, на 2019. Мінус всі соціальні виплати, практично заморожені пенсії, практично заморожені виплати чорнобильцям, афганцям, військовим пенсіонерам, дітям, переселенцям. Водночас на 15 мільярдів збільшують виплати силовикам. Причому це на армію. Це не армійцям, це виплати прокуратурі, Служби безпеки, прикордонники, податкова, всім тим, хто реально сьогодні називається силовими структурами. І як це розуміти? Селяни скаржаться на свої маленькі біди, які не бачать великі чиновники столиці. Закривають пошти, не будують дороги. А ще люди мерзнуть, бо бояться увімкнути занадто дорогий газ. Всі мерзнуть і всі чекають тої нещасної субсидії, яка буде обдираловкою, тому що зараз ніхто не палить в оселях, але прийдуть платіжки і треба буде платити обов'язкову плату. Це що це за субсидія? Ми дуже просимо вас, щоб ви донесли до уряду думку всіх наших жителів. Підтримати сільську медицину та збільшити витрати на соціальні потреби в Україні можна, переконаний нардеп. Але не за чужі кредити, а за рахунок свого потенціалу. Костянтин Рєдін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці тижня, телеканал Інтер, Житомирська область. Маленькі речі, які завдають глобальної шкоди. Слідом за Європою Україна починає боротьбу проти пластику та поліетилену. Перші міста вже відмовляються від звичних целофанових кульочків. Чи стане це обов'язковим для всієї країни? Розбиралася Євгенія Коваленко. Планета проти пластику. Ми потопаємо у власному смітті. Мільйони тонн відходів утворюють цілі острови. Сміттєва пляма в Тихому океані вже втричі перевищила площу Франції. В світі щороку використовується близько трильйона поліетиленових пакетів. І все це не зникає безслідно. Ці кадри шокували весь світ. За прогнозами вчених, уже за 30 років пластику у морях буде більше, ніж риби. Целофанові кульочки розкладаються від 50 років і більше. І вони розкладаються в мікропластик. Мікропластик, який йде далі в наші ґрунти, в наші води, одразу повертається до нас, ми це все п'ємо. У Європі з пластиковою реальністю почали боротися 3 роки тому. Тоді ухвалили директиву, яка зобов'язує країни ЄС обмежувати використання поліетилену. Кожна держава обирає свій варіант – або накладає спеціальні податки, або вводить заборони. Відтак, до наступного року кількість використаного пластику має зменшитися наполовину. Я завжди ношу з собою сумку, іноді навіть беру лоточки в супермаркет і запитую, де можна купити товар без упаковки. Я намагаюся носити з собою торбинки з тканини чи більш міцні паперові. Цей пакет я використовував 4-те, доки не порветься. У Бельгії відмовитися від одноразового пластику в магазинах вирішили ще торік. Щоправда, підприємцям дозволили використовувати закуплені раніше пакети. Багато коштує перейти на органічні пакети замість пластикових. Тому ситуація така. Це правило ввели, але уряд нічого не робить, аби допомогти бізнесу чи контролювати його. Сам Філіппе вже зробив свою кав'ярню екологічною. Щоправда, собі в збиток. Одна паперова трубочка коштує як 3 пластикові. Ось ці контейнери по 50 центів за штуку. Це чимало грошей. У нас іде по півсотні на день. І покупець не платить за це. Та витрати – ніщо. Головне – бажання клієнта. І замість пластику відтепер у європейських крамницях папір або торбинки з тканини. Люди можуть використовувати безкоштовні паперові. Вони є великого і малого розміру. А також ось такі торбинки по 75 та 95 центів. І в них можна класти рис, горіхи чи навіть шоколад. Є навіть спеціальний вощений папір для вологих овочів, дизайнерські ляні торбинки для хліба і скрізь заклики приходити зі своєю тарою.
Ми показуємо людям, що вони можуть принести свої власні торбинки, пляшки чи лоточки. Але ми кладемо сюди також безкоштовні паперові пакети. Олію можна купити на розлив. Навіть ось це пакування у відділі сирів, схоже на пластик, виявляється цілком безпечним. На вигляд це як пластик, але він екологічний, із кукурудзи. Але те, що для європейців уже норма, для українців – прорив та новація. Доброго вечора. Ні, не потрібен, дякую. Львів'янка Ірина прийшла на закупи зі своїми торбинками. Вже 2 роки, як вона відмовилася від кульочків. Мені потрібна хурма. У мене є ось такі торбинки різні. Певно, візьму цю сітчасту для неї, клеїмо сюди. За один такий похід по продукти дівчина зекономила 5 поліетиленових пакетів. Куди покласти м'ясо, теж знайшла вихід. Екологічний. Дайте, будь ласка, філе куряче, але мені, будь ласка, у свій контейнер. Мета Ірини, щоб весь непотріб за рік можна було помістити в скляну банку, а в ідеалі навчитися жити зовсім без сміття. Але, зізнається, поки не виходить. Та все починається з маленького кроку. І так може кожен. Львів став одним із перших міст в Україні, де чиновники заговорили про офіційну заборону поліетилену. Міська рада буде сприяти тому, щоб торгові мережі використовували саме більше багаторазових торбин. От тільки механізму, як це все працюватиме, поки що немає. Та й заборонити підприємцям використовувати поліетилен чиновники не можуть, лише рекомендувати і мотивувати. Коли крамниці дають знижку за те, коли ти береш каву своє горня, людина вмотивовує. Це не є в мінус кав'ярням в жодному випадку. І так само за цією якоюсь такою методологією, за цією схемою можуть також працювати супермаркети. У деяких супермаркетах уже частково переходять на папір. В планах в нас є впровадження паперових пакетів на касах. Це буде лише впровадження часткове, щоб покупець міг обрати дорожче чи дешевше. Плануємо запровадження екоторбинок. Заборонили поліетилен і в туристичному Славському на Львівщині. От тільки місцеві про це ні сном, ні духом. Баба Стефа й Аня торгують на ринку. Паперу в них немає. Що він нам мішають? Пакети людині треба опакувати. А вона йде додому, нехай собі виложить. Но бумажні не будуть витримувати того грузу, що людина бере. У місцевих магазинах покупцям теж пропонують кульочки. Місцева влада обіцяє стимулювати їх словом. Коли наступного разу прийде там той власник магазину, там за якоюсь ліцензією на ту чи іншу діяльність, ми скажемо, ну ти такий молодець, ти нас підтримуєш. Та без чіткого механізму заборон та бонусів, як у Європі, екоборотьба в Україні приречена на поразку. А результат уже є. Приміром, Київ опинився в десятці найбрудніших міст Європи за кількістю сміття, якістю питної води та повітря. Де більш інтенсивний колір, це найбільш забруднені місця України. Тут от Маріуполь, бачите, от, значить, і Донець. Тут впливає те, що від труб. Або від стаціонарних труб вгору йде, або від труб, які пересувні джерела, тобто автотранспорт. Це один із постів спостереження Центральної геофізичної обсерваторії. Мініатюрне приміщення з купою проводів, скляночок та колбочок. Тут щодня відбирають проби повітря. Цього разу на столичному автовокзалі зафіксували незначне перевищення шкідливих речовин. Спостерігалося перевищення в 1,2 разу оксиду вуглецю, перевищення формальдегіду, окислів азоту і також сірки. До речі, саме забруднене повітря – причина смертності. За даними ВООЗ, від цього щороку гине 7 мільйонів людей. Найгірший вплив якраз на здоров'я населення можуть справляти зважені частки. Кликають різні запалення нижніх відділів легенів і можуть призводити навіть до рака. У Європі проблему забрудненого повітря вирішують за допомогою директив. Приміром, у Бельгії на прокат доступні велосипеди та електрокари, електроскутери, електросамокати. Ними навіть президент Євроради Дональд Туск іноді користується. Далі. Ще одна ініціатива, над якою розмірковує міська влада – зробити громадський транспорт безкоштовним у дні високого рівня забруднення повітря. Водночас в Україні поки немає навіть якісної системи моніторингу. Євгенія Коваленко, Олена Абрамович, Володимир Дєдов, Оксана Малашенкова та Галина Якушко. Подробиці тижня – телеканал «Інтер». І на цьому все. До зустрічі наступної п'ятниці.